Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про підводний дрон та сучасне обладнання для перевірки стану води у річці, яке отримав Дніпро. В гостях нашої студії – заступниця департаменту начальниця управління комунальної екології департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ірина Козлова. Вітаю. Та заступник начальника водолазно-рятувальної групи аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області – старший лейтенант служби цивільного захисту Віктор Сергієв. Вітаю вас. Пані Ірино, вам слово. Розкажіть, будь ласка, коли і для яких цілей отримали цю допомогу, від кого, завдяки кому? Якщо можна, я розпочну десь зсередини цього процесу. І почну з того, що минулого тижня був підписаний меморандум про співробітництво між нашим ДСНС, водною поліцією і департаментом екологічної політики. І розкажу тепер, як на перший погляд це дивна колаборація, як ми дійшли до цього процесу. Якщо пам'ятаєте, в червні проходив у Дніпрі захід, де по відбору впливових жінок в плані в світі екології. Так. І 50 жінок нашого регіону були відзначені. І цей захід для такий. Як аргумент, який розказує, на що проводиться, з якою цілею проводяться ці заходи. На цьому заході ми познайомилися з Ольгою Сютіковою, яка є фахівчиною ПРООН, програми розбудови миру та ООН. І завдяки цьому знайомству почали спілкуватися, які потреби саме є у департаменту нашого, які потреби є в нашого регіону. Регіон промисловий, дуже багато проблем з екологією, ми розуміємо. І таким чином, продовжуючи цю співпрацю, ми дійшли до того, що для нас дуже важливо обладнання з моніторингом. І до військового часу, і зараз, тим більше, особливо. Так. Ми потребуємо моніторингу, але в нас дуже бракує коштів на це. Як ви знаєте, у департаменту був меморандум з обласним комунальним підприємством, договір про співпрацю. Ми працювали, ми робили на замовлення наших мешканців і для наших власних потреб для прийняття управлінських рішень. Ми робили заміри, аналізи, але зараз цю роботу майже скасовано, тому ми не можемо отримати ніяких даних і ми не можемо надавати населенню інформацію щодо стану навколишнього середовища. І таким чином продовжується цей процес. Ми були запрошені до Києва. І ось у вересні отримали це обладнання. Це сучасний дрон, підводний дрон. І спектрофотометр з набором реагентів, які допоможуть нам визначати самі показники, дуже важливі для того, щоб розуміти, якої якості в наші поверхневі води, і надавати цю інформацію. Це частина дуже важливого процесу імплементації європейських директив, і саме і у водному господарстві. Ми знаємо, що на початку цього року був прийнятий закон про якість стічних вод. Зараз в Україні поступово розбудовується система моніторингу як повітряного басейну, так і водного басейну. І для того, щоб отримувати якісну інформацію, нам потрібно якісне обладнання. Тепер ми його маємо. Ми виїхали до Києва з представниками МНС, з представниками водної поліції, пройшли навчання. Тепер ми розуміємо, як ці дрони використовувати з найбільшою користю для нас. І будемо співпрацювати далі. Чому я кажу, що це середина цього процесу, то співпраця продовжується, і я можу навіть взяти на себе відповідальність за те, що найближчим часом ми ще будемо отримувати необхідне обладнання, але поки що не буду говорити, яке. Ми так зажмемо кулачки і будемо чекати. Так, з нетерпінням будемо чекати. Пане Вікторе, який це дрон, чим він особливий? Розкажіть, як він буде використовуватись у вашій роботі? Так, у сумісній роботі між головним управлінням ДСНС України у Дніпропетровській області та департаментом екологічної політики
отримали сучасний дрон Chasing M2S. Головна його особливість полягає у тому, що він може працювати на глибині до 100 метрів. Тобто, коли буде ставитися питання відправляти водолаза під воду, де є для нього загроза, чи відправити дрона, ми будемо залучати друге. Зможемо його використовувати для обстеження та пошукових робіт як річок Дніпра, так і усіх прилягаючих річок Дніпропетровської області. Тобто це дійсно спрощення вашій роботі і посильна допомога, скажімо так. Так, звичайно, це допоможе зберегти здоров'я водолазів. Як часто водолазам доводиться спускатись на таку глибину? Річки Дніпро... Небагато, у річках Дніпра небагато, так, місць, де глибина перевищує 10 метрів, але є кар'єри, на яких потрібно буде працювати на таких глибинах за 50, 60 та до 100 метрів. Дійсно, знаємо, що часто нещасні випадки там трапляються, і водолаз, ризикуючи своїм життям, має туди спускатись. Тепер це за вас робитиме дрон, так? Так, тепер це можна буде використовувати. Вікторе, ви їздили на ці навчання, про які говорила пані Ірина? Так, звичайно. Що там для себе нового дізналися? Як це все відбувалось? Пройшли практичні курси з використання цього дрона. Спеціалісти навчали нас у практиці, як його використовувати та для чого його можна буде приміняти. Так, пані Ірино, хотіла щось додати. Так, і цей дрон нам теж буде корисний у нашій роботі саме департаменту, і не тільки департаменту екологічної політики, але і для інших департаментів, бо за допомогою цього дрону можна зробити висновки чи пошкодження якісь підводні об'єкти, які належать місту, і дивитись, які є незаконні включення до нашої каналізації, випуски саме у річку Дніпро. І саме цей момент теж для нас також важливий, співпрацювання з водолазами МНС, з водною поліцією, бо ну, дійсно ми не маємо фахівців, які би могли саме в ці роботи виконувати. Але зараз ми вже дуже на позитивному настрої будемо використовувати. Тобто водна поліція теж може його брати, так, застосовувати під час там патрулювання, так, водоймища Дніпра. Так. Як далі виглядатиме ця робота? Де знаходиться цей дрон, коли і як хто ним може користуватись? Бо він один, а служб багато. От для цього був підписаний наш меморандум. Він знаходиться на балансі МНС. І надалі в нас є підписаний ще додаток до меморандуму, де ми визначаємо, що в нас є робоча група фахівців, які залучають ці організації, залучаються до якогось процесу, коли цей дрон саме потрібен. І таким самим чином ми будемо використовувати і реагенти, які нам надали. Цих реагентів зараз тільки 100, але за попередньою домовленістю з ПРООН, вони нас запросили зробити потім такий коротенький звіт, які реагенти з цих, що нам надали, нам найбільш корисні. І нам будуть закуповувати додатково ще за наших потреб, я сподіваюся, що десь найближчі 3 роки вони будуть забезпечувати нас цими реагентами. Це сульфати, сульфіти, амонії, тобто всі ці шкідливі речовини, які саме нам з вами заважають мати чисту питну воду. Тобто отримане обладнання для перевірки стану води у річці – це є ці реагенти, 100 екземплярів, наразі так? Спектрофотометр і 100 реагентів також знаходяться на балансі ДСНС в окремому підрозділі. Коли і як вже будуть задіяні в роботу, скажімо, те, що ми отримали? Ми вже починаємо робити. І я хочу ще окремо зазначити пункт нашого меморандуму. В нас є домовленість з політехнікою, і проректор політехніки нашої Артем Володимирович Павліченко, він також був присутній на цих навчаннях. Що ми хочемо зробити? Ми у першу чергу хочемо цю інформацію, ці наше напрацювання відразу надавати на наших студентів. Студентів вишів, які пов'язані безпосередньо з екологією, які будуть використовувати ці знання у своїй майбутній роботі.
І це дуже важливо, тому що це найсучасніше обладнання, яке є в країні, ну і майже в Європі на цей час. І тому важливо, щоб студенти отримували відразу практичні знання, могли використовувати і вже розуміли, з чим їм доведеться стикнутися на їх майбутній роботі. До речі, студенти дуже зацікавлені, і ми плануємо найближчим часом зробити ось такий перший тренінг чи практикум, так? Перший візит на базу МНС, де будуть показувати, як це саме працює. Зрозуміло. Вікторе, вже застосовували дрон у роботі, в дії? Так, вже застосовували на навчаннях сумісних з водною поліцією та при пошукових роботах. Як це виглядало? Розкажіть детальніше. От як він працює, що робиться, хто, скільки людей біля нього збирається, щоб його запустити? Для його роботи потрібно 2 чоловіка, 1 пілот та 1 страхуючий, як то кажуть. Дрон підключається до пульта та безпосередньо керується оператором. А друга людина стає на кабелі та постійно подає його. Особливість дрона в тому, що він має гарну камеру та може працювати, в принципі, як водолаз. Тобто ми можемо одночасно опрацьовувати більшу площу. І це ж не з берега, так? Так, ми можемо використовувати як із берега, так і з човна. Тобто і так можна користуватись. В якій ситуації це в Дніпрі вже використали? Що було такого, що потрібно було запускати дрон? Пошуки затонулої людини. Не мали чіткого місця, тому почали працювати з двох сторін. І це вам допомогло пришвидшити? Чи... Так, більшу площадь обслідковували. Зрозуміло. Пані Ірино, те, що ми отримали, чи достатньо нам цього для якісно, щоб якісно досягнути поставлених цілей, які ми ставимо перед собою? Це дійсно, це краплина моря. І коли ми почали про це процес розказувати, от зараз ще дізнаються, дуже великий попит на ці дрони, і я вважаю, що такі дрони повинні бути окремо у водної поліції, окремо МНС. МНС одного дрону – це майже недостатньо, бо МНС – це ж не тільки місто, це весь наш Дніпровський регіон. Ми знаємо, що в нас великі проблеми, так, і в малих річках, і саме в руслі Дніпра. А стосовно старих агентів, це взагалі місяць-два-три роботи, якщо не буде дуже холодно. Дуже хотілося, щоб і вузи наші екологічного, де є факультети екологічного спрямування, також мали такі дрони, щоб відразу не відволікати від роботи тих, хто займається дійсно важливими такими справами, а ми могли навчати студентів. І насправді спектр використання такого дрону, він дуже набагато ширший, чим ми зараз розповідаємо. Тобто, можливо, ми ще саме будемо в процесі нашої роботи дізнаватися, що ще можна зробити з допомогою цього дрону, бо він ще повинен бути обладнаний маніпулятором, ви нам його ще не допоставили. А це ще додатковий функціонал. Тобто можна відбирати потім і робити аналізи на якійсь глибині. Це маніпулятор, це, як розумієте, як рука, та? Угу. Така от, як у робота. І це дуже важливий додаток до цього дрону. І тоді буде більше можливості. Чи не планує місто, можливо, звернутися до ще якихось організацій, які можуть допомогти нам з цим обладнанням? Ми надалі співпрацюємо з ПРОУН. Угу. Я ж кажу, що ми зараз теж будемо отримувати. І стосовно додаткових дронів, департаментом екологічної політики вже наданий додатковий запит на це обладнання. І я сподіваюся, і нам обіцяли, що протягом десь 3 місяців ми зможемо отримати таке ж обладнання саме для нашого департаменту. І я сподіваюся, що таке ж обладнання буде надано для фахівців водної поліції. Так, дякую вам. У нашій студії є представники засобів масової інформації. Якщо у вас є запитання, представтеся у мікрофон і ставте запитання. Вітаю, мене звати Антон, журналіст видання «Дніпро оперативний». Наразі чи є, окрім дрону, обладнання, якого потребує департамент або водна поліція? Дякую. Можна я так почну? Ще ж, ми ж з вами зараз говорили про воду.
А в нас ще дуже не розпочатий край роботи з моніторингу повітряного басейну. І моніторинг атмосферного воздуху – це теж найважливіша складова нашого сучасного стану екологічного. Нам потрібні ці виміри. От я сподіваюся, те, що я намагаюся анонсувати, що це буде саме обладнання стосовно повітря нашого. Так. І ще маємо наразі величезну проблему. Про неї ще тільки починають говорити, і про це говорили і у Києві на цьому навчанні, на якому були, це забруднення земель залишками цих речовин, вибухових речовин і залишки оці наслідок осколки, атаки російської, наслідок військової агресії. Тільки розпочинається дослідження, був фахівець, який київський фахівець, який відпрацьовував цю тему на землях Харківської області, саме там, де була окупація, саме там, де рветься дуже велика кількість бомб та снарядів, і щоденно, і наразі це продовжується. Вони брали на аналіз ґрунти цих земель сільськогосподарських і відправляли, в нас навіть в Україні не робляться аналіз на цю речовину. Це дуже велике забруднення, це дуже серйозне забруднення, і ми не знаємо, який рівень радіації. Він, ну, невеликий, але може бути. І вибухові речовини ці дуже небезпечні, вони там знаходяться зараз у великій концентрації. Про це говорилось також на цьому навчанні. І це дуже важливо, тому що розпочнуться сільхозпророботи і фермери, які відповідають за свою продукцію, яку вони виробляють, а вони потрібні бути обізнані, на яких землях саме цей процес відбувається. Тож ми розпочинаємо ще говорити з нашими іноземними фондами, так, партнерами. Ми не тільки з ПРООН співпрацюємо, а ще з Японською агенцією розвитку і з іншими. З приводу того, що нам ще буде дуже потрібне обладнання, яке буде визначати рівень забрудненості наших ґрунтів. Дякую. Є ще запитання? Дякуємо вам. Сподіваємось на найшвидшу підтримку і допомогу в цьому обладнанні, яке дуже потрібно нам і воду моніторити, і землю, і повітря. Дякую. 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 Нагадую, ми сьогодні говорили про підводний дрон та сучасне обладнання для перевірки стану води у річці, яке отримав Дніпро. В гостях нашої студії були заступниця департаменту, начальниця управління комунальної екології департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ірина Козлова та заступник начальника водолазно-рятувальної групи аварійно-рятувальної частини рятувального загону спецпризначення головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області старший лейтенант служби цивільного захисту Віктор Сергієв. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».